Тим часом Міністерство культури опрацьовує питання направлення ноти протесту Міністерству закордонних справ Російської Федерації щодо руйнування пам'ятки археології Панцікапей на горі Мітрідат в Керчі. За даними відомства, через дії окупаційної влади впали колони архітектурно-археологічного комплексу стародавнього кримського міста. Тим часом росіяни переконують, що колони вони вивезли навмисне через загрозу раптового обвалу.